Привіт, друзі, продовжуємо. І в котрий раз за сьогоднішній ефір ми говоримо, що раді бачити гостей, які завітали до нашої студії, і раді вам їх представити, тому що має бути розмова 100% цікавою, тому що це вже знайомі вам люди. Інусю, представ наших гостей. До нас сьогодні завітав Пітер Джойс, нумеролог, який розповідає нам про магію чисел, про те, як числа та нумерологія впливає на ваше життя, а також його незмінний товариш Антоніна, перекладач, яка допомагає нам спілкуватися і наєднати такий зв'язок між нашим гостем та телеглядачами. Отож, дорогі друзі, вже не один ефір ми спілкуємося із Пітером, говоримо про те, чи сумісні ми, чи сумісні взагалі деякі пари, на прикладах розглядаємо. Я хочу сказати, що вся телекомпанія також захопилася цифрами, тепер усі дивляться, думають і рахують числа свої, вираховують. Кожного разу бачимо, як вираховують, які в мене періоди, коли як, який період до чого відноситься, але хотілося б дізнатися про це детальніше. Ми вже говорили про те, що періоди їх вираховують за допомогою чисел, магії чисел. Хотілося б дізнатися про аспект цих періодів, як їх дізнатися для себе. So we will continue tomorrow about aspects. What can you say about the levels of energy and how we can work out with these numbers? The energy for everybody, the inner energy that is, not the physical energy, is all measured through your body. And it's through your body in relation to your life numbers. And the first of the astrology signs, Aries, has the most energy, and it will work down to March, which is the last of the astrology signs, and this has least energy. Уровень энергии определяется, соответственно, частью тела нашего. И самый максимальный уровень энергии имеет Овен. И последний знак имеет минимальный уровень энергии – это рыбы. То есть начинаем с апреля, заканчиваем мартом. А чи буває взагалі в людини така ситуація, коли, наприклад, впродовж усього життя низький рівень або високий рівень енергії? Чи він якось змінюється? If there are some situations when a person has the whole life high level of energy or low level? Well, yes, there is. Because my life numbers are 6, 5, 4, 6, which means I'm in the top 3 the whole of my life. So it means I've got much inner energy. Mm-hmm. But the problem with your inner energy is those people that have fairly high energy in the first 3 periods of their life, then at 63 suddenly they're way down at the bottom end of it and they go to the doctors. But there is nothing the doctor can give them to provide inner energy. And the advantage with this concept is that people in future will know in advance and can make their own preparations mm-hmm. to handle this situation instead of causing them a lot of stress. Mm-hmm. Да, бывают ситуации, когда у человека всегда высокий уровень, например, у Питера числа 6, 5, 4, 6. То есть он, в принципе, всегда имеет какие-то жизненные силы и всегда настроен на все позитивно. Чаще всего бывает вариация энергии. Самая большая проблема, когда у человека первые 3 периода высокий уровень энергии, достаточно высокий, а последний низкий. Тогда человек начинает обращаться к врачу, пытается решить проблему, не понимает, что происходит. На самом деле так получилось уже. Он должен быть готов. То есть проблема решается тем, что человек уже готов к своему состоянию, и он не будет паниковать зря. А чи можна це якось виправити? Тому що не хочеться, щоб наприкінці життя енергія втратилась, і відчуваєш себе вже таким стареньким, немічним. Хочеться, щоб енергія ж бушувала в тобі. How can we feel better while this period? What can we do for this? You mean as regards having low energies? Yeah. Well, you just have to accept it and work within it. There is nothing that you can do except you could always take the tissue salts, and the tissue salts are in your blood cells, and the tissue salts should keep your body in its best condition. And that is the only way you can hope to cope with it and not let stress or anything get in the way and make you poorly. Mm-hmm.
Единственный самый лучший способ поддержать себя, скажем так, в такой нелегкий период, это принимать соли, это соли Шуслера, они касаются клеток нашего организма, клеток крови. Они помогут немножко исправить ситуацию, но если честно, то вот если вот у человека понижение энергии, то у него в любом случае будет это чувствоваться. Отож, повертаємося до цих солей. Що це за солі взагалі, як їх використовувати, як підібрати для себе, тому що розуміємо, що, мабуть, є все ж таки різні просто види. Так не сядеш і не будеш ложкою сіль їсти. Да. І це не та, що продається в магазині просто так. So how we can use tissue salts and where can we buy it, where can we get it and what shall we do? Well, tissue salts are needed in your blood cells. There are 12 in your blood cells. Your date of birth highlights the ones which you need. So by taking tissue salts regularly, you're making sure that your body is in the correct balance all the time. Прежде всего, эти соли мы можем определить по дате рождения, то есть каждое число подчеркивает определенную область тела, и исходя из этого мы уже принимаем соли. Эти соли продаются в аптеке, это гомеопатический препарат. И это поможет нам восстановить баланс в крови, в клетках, и мы будем поэтому вот в более хорошем состоянии по этой причине. А, тобто це не штучно виходить так зроблені, не викликають ніякої залежності, це натуральні якісь елементи, так? Is this artificial or natural elements, and can we feel that we need this to take this all the time? Well, all I know, in England for about 20 years I was taking them every day, and during that period there were many viruses, everybody got colds every year, I just sailed through the whole 20 years or so with nothing wrong with me. Это аптечный препарат, и Питер на протяжении 20 лет принимал эти соли, пока он находился в Англии. В такие периоды, когда очень распространены простуды, многие болеют, Питер никогда не болеет, то есть это поддерживает его иммунитет, и никаких проблем не было, то есть независимость, ничего. Вы знаете, застуда – это моя постоянная проблема, только приходит осень, зима, это нежить, это холодно, горло уже болит. Хотелось бы знать, что же это такое за соли, один из прикладов соли, которые могут помочь от застуды и как принимать. So this is very difficult period for illnesses and for cough and so on. What salt can you recommend for use to feel like better and not feel ill? Well, there isn't a particular salt, as I say, because there is 12 tissue salts in your body, and the tissue salts work like a bicycle chain. Take one link out and your body's not working properly. So you need the tissue salts that are highlighted by your date of birth. So it can be any. I think I better... Прежде всего, хочется сказать, что есть 12 солей, они соответствуют числам. То есть их можно определить исключительно по дате рождения. Для каждого человека это разная соль для поддержания иммунитета и всего прочего. Есть 12 солей, они соответствуют всем знакам зодиака. Ось так, і ще хотілося б все ж таки запитати про ці солі, взагалі наскільки це популярно і чи це, можливо, є певною панацеєю, якщо, наприклад, не допомагає не хворіти, не втрачати життєві сили і тому подібне. Тобто це панацея чи це все ж таки просто препарат? It is just tablets, or can you use it for curing every illnesses? So it can't help in real life? Well, the main thing is that the tissue salts are a cure, but they're also a preventative. And a preventative is a lot nicer than going through an illness and then getting the cure. Прежде всего, этот препарат можно использовать и как для профилактики, и как для лечения. Поэтому, в принципе, гораздо лучше заранее уже подготовиться, заранее сделать профилактику, да, чтобы не было проблем в дальнейшем. Мы говорили про низкий рівень енергії, про те, що як його необхідно лікувати, як трошки запобігти, відтягнути його. Хотілося б дізнатися, чи дійсно це велика проблема, і який знак з низьким рівнем енергії є дійсно загрозою для здоров'я. We are talking about lots of signs and about levels of energy. So what is the worst levels of energy for what signs and how we can go away from this situation? The astrology year starts in April.
the first four of the astrology signs, which is one of each element, fire, earth, air and water, have the most energy, and they are perhaps the managers or the labourers, the ones that have got the energy to do that sort of work. Mm-hmm. The middle four are the managers, and the last four, which have least energy, which is December, January, February and March, because they've got least energy, perhaps they are the teachers. Прежде всего, знаки он может поделить на три группы. Первая группа – это четыре знака, начиная с Овна. Это люди, у которых всегда много энергии. Они чаще всего занимаются трудом, то есть больше как ручным трудом, прилагают усилия. Вторая группа, следующие четыре знака – это уже люди, которые любят больше управлять людьми, то есть они чаще всего работают менеджерами. И последняя группа, у них меньше всего энергии, то есть это до рыб четыре знака. Эти люди больше занимаются тем, что они обучают других людей, то есть это учителя, mm-hmm. лучшие учителя. Поэтому вот последние четыре знака до рыб, они являются самым низким уровнем энергии. Это не смертельно, но как бы чувствуется. Але неприємно. Да. Ну, тож, зрозуміло. Найголовніше – це підтримувати взагалі тонус і кожна ранку прокидатися з телеканалу Миколаїв. Я вам хочу сказати, тоді все буде нормально. Ми – панацея для вас, тож прокидайтеся, заварюйте каву, чай і прокидайтеся в компанії з Інною Савіцькою та зі мною. Ну що ж, дякуємо вам за те, що взагалі завітали сьогодні до нашої студії. Хотілося б наостанок все ж таки ще запитати такий короткий експеримент. Взагалі, як Пітеру допомагає його, скажімо так, теорія цифр? І... Окрім того, що застуду лічить. Так, взагалі, наскільки це для самого себе відкриття і допомога? The last one question is about how these numbers can help you and how do you feel yourself about all the theory in your life? Well, since I've been involved with this, I've felt that everything is okay. And... it's amazing, but people guess my age, anything from 10 to 20 years younger than I actually am. Mm-hmm. So in a way, I could say I'm living proof of it. В любом случае, он чувствует себя гораздо лучше, он чувствует себя, у него нет каких-то серьезных проблем со здоровьем. И мало того, когда он говорит людям, угадайте мой возраст, ему говорят разные числа, но... вот от 10 до 20 лет даже говорят моложе, чем на самом деле есть. Угу. Тобто ось так, дорогі друзі, бачимо, що ці числа селі допомагають підтримувати життєвий тонус та почувати себе молодим. Отож, бажаємо вам, дорогі друзі, здоров'я. Дякуємо за те, що завітали до нашої студії.